Якщо астрономи сьогодні не можуть обійтися без сучасної техніки, то собаководам комп'ютери на перший погляд зовсім не потрібні. Але так, здається, тільки на перший погляд. Ми вже звикли, що поруч з нами мешкають і інші істоти – коти, птахи, рибки. Але саме собаки-мисливці, охоронці та просто друзі стали тими, кого ми вважаємо за членів нашої родини. Але часто придбання породистого цуценяти закінчується розчаруванням, бо родовитий кавказець виявляється російською дворовою, а рідкісний чау-чау за 2-3 місяці виявляє всі прикмети східноєвропейської ювчарки. Ні для кого не секрет, що породиста цуценя коштує немалі гроші. Тому й виникає у нечистих на руку ділків бажання заробити на підробці документів, що засвідчують чистокровність породи собаки. Але методи боротьби з цим є, і лежать вони в площині інформатики. Кожне породисте цуценя за перші тижні свого життя набуває безліч документів, які підтверджують його походження. Це ветеринарні та цуценячі картки, копії родоводів батьків. Ці папери надходять до регіональних клубів собаківництва, а потім до Центрального відділення кінологічної спілки у Києві, яка уповноважена державою всю цю інформацію систематизувати та зберігати. І тут, у комп'ютерному центрі племінної праці, всі ці дані про кожного собаку заносяться в обчислювальну машину. Зателефонувавши до кінологічної спілки і назвавши або ім'я собаки, або дату його народження, можна легко перевірити відповідність будь-якого документу. Така система дозволяє не тільки отримати інформацію про будь-якого собаку за лічені хвилини, а й дає можливість перевірити оригінальність родоводів. А це головний документ, що підтверджує походження собаки. Він відповідає всім міжнародним стандартам і визнається в усьому світі. Важко заперечити, що використання такої системи, крім всього, дозволяє контролювати якість племінної роботи, гарантує чистоту породи собак. Що ж, чудовий приклад, як комп'ютерні системи з успіхом допомагають налагодити роботу навіть в таких екзотичних сферах, як собаківництво.